Мій дух, як ніч, ограй скоріш, я ще вчуваю арфи глас, нехай воркує жалібніш, і тішить слух в останній час. Як ще надія в серці спить, її розбудить віщий спів, як є сльоза, вона збіжить, поки мій мозок не згорів, але суворо й смутно грай, Додай жалю в свій перший звук, молю тебе, заплакать дай. Бо розпадеться серце з мук. воно в собі терпить давно, давно вже в ньому щерть образ, Як не поможе спів, воно од мук тяжких порветься враз.